Його контракт із ЗСУ закінчився за 4 місяці до повномасштабного вторгнення Росії. Але 24 лютого він знов був на службі. У Дніпрі лікарюють захисника зі Львівщини, який отримав поранення на Бахмутському напрямку. Наші військові зараз просуваються на східному та південному напрямках. Там кожен метр української землі всіяний російським залізячим. Не рахує ворог і мін та снарядів, що летять на наших оборонців. Дніпровські лікарі їх стабілізують та відправляють на подальше лікування та реабілітацію. Настрій в мене чудовий. Наші лікарі дуже хороші. Надали мені медичну допомогу дуже скоро, бо тому що я думав, багато втратив крові. Але все добре. Дякую Богу, що живий. Могло бути і гірше. Щойно 29-річного Миколу привезли, медики одразу відправили його у хірургічне відділення. Дві бригади оперували захисника понад 8 годин. У нього було осколкове поранення грудної клітини та складний перелом ноги. В сучасному світі накладаються апарати зовнішньої фіксації, так і цьому пацієнту накладений. Апарат стабільний, ножкою можна працювати. На ножку поки що спиратися не можна, але вже сісти. Сходити на стелях, бо поїсти вже можемо. Ти пробував вже ходити. Захисник тримав оборону на Бахмутському напрямку. Розповідає, перед ним із побратимами стояло завдання вибити противника із лісосмуги. Щойно українські бійці зайшли у ворожий окоп, туди прилетіла російська міна. Миколу врятував побратим. У нас трошки було менше, ніж їх. У них дуже багато зброї тяжкої. Мені прилетіла міна, я зайшов. Їхній окоп перший. Я зразу зрозумів, що нога пошкоджена, тому що я бігти не міг з ним назад. Я відчув просто велику біль, розігнув ногу, почали кров фонтаном йти. Він мені надав першу медичну допомогу собі і побіг по допомогу. За словами військового, ситуація на Донецькому напрямку дуже складна. Росіяни безперервно б'ють по наших позиціях з усього наявного озброєння. Втім, попри це, наші військові дають ворогу гідну відсіч. Вони там починають стріляти, ти туди дав відповідь, все вже тишина, вже мовчать, вже бояться. Або втікають, якщо туди йдеш на них. Вони не професійні, там просто понабирали так, людей необучених, загнали. Дали в руки зброю і йдіть, хлопці. Лікарі кажуть, характер травм та поранень не змінився. Переважають мінно-вибухові, але збільшилась і кількість ампутацій. Зараз дніпровські медзаклади приймають на лікування поранених із запорізьких лікарень. Вони надходять до нас тоді, коли перевантаження йде у Запорізькій області. Це вже пацієнти, яким надали допомогу, і ми доліковуємо і відправляємо на евакуацію. Микола – професійний військовий з Львівщини. Каже, це вже третє його поранення з початку Великої війни. Але щойно одужає, хоче повернутися до побратимів, бо на передовій допомога не завадить. Наші військові бойові, дух бойовий в них, вони дуже робочі. Хлопці дуже стараються, чесно сказати, що скоро буде перемога. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий.